Камера, мотор. Доброго дня, шановні глядачі. Хочу вам представити нову, зовсім нову людину в наших роликах. Спробуйте здогадатись, хто це є. Зараз людина закривається білим листочком для того, щоб ви не могли здогадатися, хто це. Але по її нігтям, по її одягу і по її ноутбуку ви зможете здогадатись, хто це. Думаєте, це Леді Гага? Думаєте, це... Хто це може бути? Хто це може бути? Чому вона сидить і мовчить? Може, це мовчун? Може, це... Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто це може бути. А поки що ми з Діаною підемо бухнемо, курнемо і нюхнемо. Дякую, що лишаєтесь з нами. Лайкайте, підписуйтесь на канал та коментуйте.